У понеділок зранку жителі Долинської ОТГ деяких сіл Булехівської міської ради відчули невеликі поштовхи у своїх оселях. Згодом з'ясували причину – відбувся землетрус. Односельці ділились спогадами. А то як луснуло, так же а я думаю, матінко, бо то сі хата валіє, чи що, чи то підванина впала з хати, чи що так аж зателепало. Думаю, ну то хто щось так валіє? Ну, думаю, та хату валіють, чи що, думаю, так зрадесенька я вийшла, думаю, що то таке? Ну сильно так, думаю, я подивилася, стайні стоїть, стодола стоїть, хата стоїть. Мала мені дзвонить з роботи маму, там в нас, каже, був землетрус, кажу, а то кажу, землетрус. Та я не знаю, думаю, що то якесь таке, думаю, якийсь такий вибух десь, чи що. Ну напудилася страшенно, ну увечір знову було. Увечір так аж, ліжко аж так рушило. Перший раз це було у 7:20 приблизно, це було зранку. Я поралася на дворі, годувала своє господарство, своїх псів і котів. І дуже гавкали собаки довколишні. І я вже зайшла до хати, подивилася, чи то немає якихось чужих, бо то так ще на чужих так пси гавкають. Зайшла до хати і тут задзвоніли дуже банки на полиці, які стояли на горі. І дуже такий дзвін був, і дуже гул був. І потім відбувся сам поштовх. Сам поштовх, сам землетрус відбувався десь секунд 5, не більше. Це було зранку в 7:20, а ввечері, в 9 годині вечора, відбувся другий поштовх. Але він тривав десь секунду або дві, не більше. І був набагато менше, ніж зранку. Гримнуло сильно, сильно. А я думаю, може, то щось таке сталося в хаті. Йду я до хати, може, де газ вибух, що? Та де, я роздивилась усюди, нічого нема. А питаю того сусіда, кажу, слухай, а ти чув? Він каже, я чув також таке. А я думав, що то у вас щось упало. Він думав, що може яка щось упало. А вечором я лягла, я так трошки прилягла, чую, знову гримнуло. А вдома нікого не було. Я лише боялася, щоб щось не вибухнуло в хаті. Але так їм чула, що то. Та то колись таке було, десь може 12, та навіть нема 12 років, як то таке саме було. То вже аж у шафі з клінками, знаєте, так порушило. То здригнулося, всі ренве, шифер, все почав так секунди дві. Протелепало і все. Я зрозумів, що це був землетрус. Деякі мешканці про землетруси почули від сусідів. Самі ж його поштовхів не відчули. Ну, наприклад, я не почула. Я от була в грядках і нічого не почула. Потім вже вийшла, потім йшла на автобус. Кажу, землетрус, чи ти почула цього? Я кажу, ні, не почула нічого. І вечором кажу, що теж десь по 9 було, я теж поралась. Бо, ну, я того теж не почула нічого, не знаю. Різали січки. І не чулися. А січальні гуркотить. Не вдатись у паніку допомогли отримані знання. Я вчила географію, то в нас не може бути тут землетрусів. Типу, у нас якась там тверда плита. Але, ну, можуть бути поштовхи, але землетрусу не буде. Але, я не знаю, ну, не було такого страху, що провалимося, ще щось. Ну, такого нічого не було. У селі припускають, сейсмічну активність могли спричинити процеси видобутку. Скоріше за все, зумовлені вони рядом причин. Це багатодесятилітній видобуток нафти і газу, яким спричинили, скоріше за все, дії, що привели до розрядження тектонічних плит. Епіцентр вивільнення сейсмічної енергії прийшовся якраз на зону нафтогазовидобутку. Фахівці також не виключають, саме цей процес міг спричинити зміну стану порід. Тим часом мешканці потроху оговтуються і переймаються, аби підземні поштовхи не повторились.